На Харків тони гуманітарної допомоги поїхали потягом на схід України. Продукти, зокрема картоплю, тушонки, печиво, а також каремати, теплі ковдри, одяг і багато іншого, загрузили у вагони. Допомагали рятувальники і волонтери. Частина краму прибула з-за кордону. У Тернополі речі посортували і відправили далі, туди, де цього потребують. Нагадаємо, це не перший потяг, який відправили із Тернополя із гуманітарною допомогою. Кожного разу, як до нашого міста евакуйовують людей із міст, де тривають бойові дії, назад потяг везе продукти, ліки і речі першої необхідності. Тернопіль – надійний тил для всієї України. Ми розуміємо, як сьогодні харків'янам важко відбивати атаки Москви. І тому наша посильна допомога, продукти харчування, найнеобхідніші засоби гігієни для наших громадян, співвітчизників, які сьогодні знаходяться в Харкові, які не можуть покинути це місто, тому що захищають його, тому що зберігають життєдіяльність інфраструктури харківської. Звичайно, всіх, хто може залишити його, ми готові прийняти і приймаємо. І приймаємо на Тернопільщині, розселяємо в громадах, знаходимо можливість комфортного розміщення і, відповідно, допомагаємо Україні боротися з ворогом.